Академія мистецтв імені Євгенія Лоша Геперта – це такий досить престижний навчальний заклад, який славиться відомими випускниками і сильним осередком викладацького складу. Саме професори, викладачі, аспіранти академії підготували таку цікаву виставку. Відвідувачі музею зможуть побачити у залах галереї цікаві роботи від абстракції до реалізму, виконаних у різноманітних видах та жанрах мистецтва. І виставка буде презентувати живопис, графіку, фотографію, скульптурні інсталяції і асамбляж.